Лише в серпні в Україні зафіксували 24 випадки інфікування африканською чумою свиней. Один такий випадок стався в Лубенському районі в селі Литвяки. Хвору тварину виявили в приватному господарстві. В результаті у селі вилучили всіх свиней. За них людям обіцяють компенсацію по 29,50 за кілограм живої ваги. Наразі ситуація під контролем, розповідає директор департаменту агропромислового розвитку Сергій Фролов. На сьогодні з чотирьох випадків в трьох. Районах уже знятий карантин сьогодні по Лубинському району, але в цілому я скажу це аж ніяким образом не вплинуло на ситуацію в галузі свинарства на зменшення поголів'я. Навпаки ми маємо приріст поголів'я. Натомість урядовців прогнози не втішні. Якщо африканська чума свиней з такою швидкістю ширитиметься Україною, розповідають фахівці на селекторній нараді з представниками Кабміну, то до 2020 року доведеться знищити один мільйон свиней. Нині ліквідовано 80 тисяч голів. Ця хвороба не піддається лікуванню. Відтак заходи застосовують радикальні, умертлюють тварин, а потім спалюють на Полтавщині у 2016-му Для цього довелося залучити додаткові кошти. Проводиться робота по підготовці. Документів для отримання компенсації з резервного фонду обласної ради виділено 1,9 млн грн. для закупівлі обладнання і відповідної техніки. До кінця цього року в уряді прогнозують ще виникнення 50-70 випадків хвороби. Частина з них може з'явитися через сало заражених свиней, яке зараз люди закатали в банки. Однією з причин такого поширення інфекції фахівці вважають диверсію з боку північного сусіда. Відтак вирішили звернутися до генпрокуратури МВС та СБУ, аби ті з'ясували звідки в Україні взялася чума. У підкріплення наводять статистику у 2012 та 2013 роках. Реєстрували по одному випадку